Або хліб, або видовище, або гроші, або футбол. Щось одне муситиме обирати французьке керівництво. Спілка професійних футболістів країни оголосила про страйк. Гарантовано не відбудуться матчі Ліги 1 і Ліги 2 у період з 29 листопада до 2 грудня. Це реакція на намагання держави ухвалити 75-відсотковий податок на надзаробіток. Ініціатива президента Франції Франсуа Оланда полягає у додатковому зборі з тих, хто заробляє понад 1 мільйон євро на рік. Ба більше, податок у 75% із заробітку виплачуватиме структура, де працює особа. Футбольні клуби Франції в один голос заявили, ухвалення такого закону зробить їх банкрутами. Тиждень без футболу – це ще попередження, запевняють у профспілці. Це буде безпрецедентний час, коли французький футбол висловить свою опозицію. Ми і так маємо певні проблеми з фінансуванням, а тут ще й цей податок. Футбол у суспільстві держави відіграє не останню роль. Наслідки радикальних заходів будуть відчутні. Не блефують? Точно. Стан справ у київському Арсеналі критичний. Гравці клубу підтвердили слова генерального директора Віктора Головка. Ресурсів для подальшого існування немає. Арсеналу потрібен спонсор. Нападник Максим Шацьких повідомив, на п'ятничний матч проти Сімферопольської Таврі клуб не летить. Немає грошей на дорогу. Вже достеменно відомо, що у четвер не відбулася гра молодіжних складів команд. Кияни не з'явилися. За пропуск матчу прем'єр-ліги проти Таврі Арсеналу світить технічна поразка. Утім, якщо з провини канонірів не відбудеться ще одна гра, клуб автоматично буде знятий з чемпіонату. За словами того ж таки Шацького, гравці прийняли рішення продовжити тренування, та шанси на порятунок команди мінімальні. Гра потрібна якнайкраща, підтримка щонайбільша, а мотивація щонайсильніша. НСК «Олімпійський» у Києві. Тут відбудеться гра плей-оф-раунду відбору до чемпіонату світу з футболу 2014 року між командами України та Франції. Вибір саме цього стадіону був зумовлений побажаннями тренерського штабу. Про це повідомляє прес-служба Федерації футболу. Цікавою інформацією поділилися і вітчизняні спортивні видання. За їхніми даними, за вихід до фінальної частини Мундіалю збірна отримує 2 мільйони доларів США преміальних. Варто відзначити, що за такі ж здобутки від FIFA федерація отримає 8 мільйонів. Вчора у небі над стадіоном «Арена Хімкі» зорі явно не зійшлися. Спочатку перед матчем ЦСКА «Манчестер Сіті» неабияку полеміку викликав відверто жахливий стан футбольного поля. Газон зафарбували, в УЄФА заплющили на це очі. Потім відбувся сам матч, у якому англійський клуб здобув перемогу. Але на цьому неприємності для москвичів не скінчилися. Під час гри з трибун лунали расистські вигуки на адресу захисника «Манчестер Сіті» Яя Туре. Після моїх спроб влучити по воротах слідувала неадекватна реакція фанів. У футболі ведуться постійні балачки щодо расизму, але нічого, аби вирішити цю проблему, не робиться. Потрібно діяти негайно. Я хочу, щоб УЄФА нарешті розібралася в цьому питанні і зупинило прояви расизму на стадіонах. Тепер Манчестер Сіті збирається подати офіційну скаргу на московський клуб УЄФА. Якщо факт прояву расизму встановлять, ЦСКА загрожує дискваліфікація домашньої арени і штраф розміром 50 тисяч євро. Футболом єдиним цього тижня живуть гравці Реала та Барселони. Свої матчі у Лізі чемпіонів вони уже відіграли, але думати про футбол ні на секунду не припиняють. В суботу гранди іспанського футболу зійдуться у першому ель-класико цього сезону. По-новому цей матч можна назвати як боротьбу Анчелотті проти Мартіно, протистояння новачка Реала Бейла проти новачка Барселони Неймара. Гра каталонців проти королівського клубу ніколи не виглядала як просто боротьба за три очки. Так буде і цього разу, впевнений капітан Барселони Карлес Пуйоль. Це буде гра двох топ-клубів. Балачки про неї точаться постійно. Врешті це футбольний матч з високим статусом. Якщо ви спортсмени підписалися в інтернеті на сторінку конкурентів, чуток не уникнути. Днями переконався у цьому гонщик Феррарі Феліпе Маса. Про те, що бразилець покине команду у цьому сезоні, стало відомо ще 2 місяці тому. А от за кого виступатиме Маса у сезоні наступному, так і залишалося б таємницею, якби спортсмен не вподобав сторінку команди Вільямс у мікроблозі Twitter. Після цього все і почалося. Маса підписав з британською командою 5-річну угоду. Бразилець погодив усі умови контракту з Вільямс. Сам гонщик подібних заяв поки що не робить і запевняє, що веде перемовини одразу з декількома командами Формули-1, зокрема і з Вільямс.